Це крапки над «і» і підсумок подій тижня, що минає. Я Тетяна Мілякіна. І сьогодні у нашій програмі чергові спроби виведення заводу імені 61-го комунара з кризи. Кадрова політика нового миколаївського мера. Зустрічаємо святого Миколая. Про це і не тільки далі в програмі. Очікуємо в студії гостей. Ну а зараз інформаційний калейдоскоп. Понеділок, 14 грудня, відбулось підписання меморандумів про співпрацю громадської організації «Вікімедіа України» з обласною державною адміністрацією та Миколаївським державним університетом імені Василя Сокумлинського. На сайті вже було опубліковано 100 статей студентів про маловідомих особистостей Миколаївщини. Допомоги потребує 5-річна Христина Хижняк зі Снігурівщини. У дівчинки рецидив онкологічної хвороби. На курс хіміотерапії з наступною операцією потрібно зібрати 20 тисяч гривень. Вівторок, 15 грудня. Проблеми міського транспорту, екологічна катастрофа на Кінбурзькій косі, порушення прав героїв АТО. Цими проблемами опікуються миколаївські активісти. Громадське об'єднання «Центр антикорупційних розслідувань» звітувало про свою роботу. Отримати свідоцтво про народження немовляти відтепер набагато зручніше. В Миколаєві впроваджують нову систему оформлення документів одразу у пологовому будинку. Середа, 16 грудня, до Миколаєва з чемпіонату України з шахів серед чоловіків та жінок, що відбувся у Львові, повернулась наша землячка Анастасія Рахмангулова. Молода миколаївська спортсменка привезла звідти трофей найвищого ґатунку. Жіночі обереги, традиція та сучасність. Виставкою під такою назвою розпочав новорічно-різдвяний цикл Миколаївський обласний краєзнавчий музей. Четвер, 17 грудня, у новий рік з новою квартирою. Сирота Олена Познякова отримала ключі від відремонтованої оселі. Допомогли громадська організація «Всеукраїнське об'єднання сиріт» та благодійники. Фінансування ремонту траси Н-11 до цінності існуючого плану проведення робіт у Новобузькому районі було присвячено засідання, в якому взяв участь перший заступник голови обласної державної адміністрації Микола Романчук. Найгірші ділянки траси – це відрізок від Нового Бугу до Баштанки. Керівники служби автомобільних доріг в Києві вирішують питання фінансування. Громадські активісти продовжують боротьбу із незаконним бізнесом в Миколаєві. Вони викрили декілька гральних точок із назвою «Національна лотерея». Обласна влада і громадські активісти об'єднають свої зусилля. Створена консультативна рада, що працюватиме по напрямках. Контроль за якістю ремонтних робіт, установка вагових комплексів, розподіл коштів, впровадження нових проєктів. П'ятниця, 18 грудня. Як жила Україна у 2015-му? 170 найкращих світлин міжнародного фотоконкурсу представлені на виставці газети «День». Експозицію відкрито в Миколаївському краєзнавчому музеї. Миколаїв став другим після Києва містом, яке побачить фотопогляд майстрів та аматорів. До Дня Святого Миколая подарунки отримали маленькі пацієнти онкогематологічного відділення Миколаївської обласної дитячої лікарні. Посланцями від улюбленого дитячого святого виступили представники фонду «Юнітус» та організації «Чисте місто». 19 мільйонів гривень передбачено в проєкті обласного бюджету на рік наступний для придбання шкільних автобусів. Про це повідомив голова Миколаївської обласної державної адміністрації Вадим Міріков під час робочого візиту до Баштанського району. Результати місцевих виборів, бюджетний процес, податкова реформа, ці та багато інших тем обговорював на прес-конференції народний депутат України Олександр Лівік. Він є представником Миколаївської області у Верховній Раді від блоку Петра Порошенка. Субота, 19 грудня. В День Святого Миколая на центральній вулиці Миколаєва влаштували благодійний ярмарок. Головна його мета – зібрати кошти для Степівського дитячого будинку. Розпочинаються святкові новорічні ранки. Майже 800 дітлахів з усієї області відвідали виставку «Шерлок в пір'ях» і «Доктор Гагарацун» в Миколаївському академічному українському театрі драми та музичної комедії. Свято для малечі влаштували у ляльковому театрі. Прем'єра «Снігова королева» розпочинає сезон новорічних вистав, а у Каштановому сквері урочисто відкрили ялинку. Депутати Миколаївської обласної ради вже вдруге протягом цього місяця зібралися у Миколаєві на позачергову сесію. У п'ятницю були затверджені процедурні питання, пов'язані із функціонуванням депутатського корпусу. Бюджет області не розглядався, оскільки в столиці ще продовжують ламати списи навколо цього питання. І, ймовірно, депутатам ще доведеться зібратися наприкінці грудня, аби розібрати фінансовий документ області по полицях. Ну, а прохід другої сесії далі у матеріалі Олени Пономарьової.
На сесії Миколаївська обласна рада 7-го скликання затвердила склад 8 депутатських комісій та президії обласної ради. Ані кількісний, ані персональний склад постійних комісій не викликав претензій та зауважень у депутатів. Проєкт рішення був затверджений одностайно і без обговорення. А для того, щоб поміркувати над можливістю обрання заступника голови обласної ради, депутати двічі просили зробити перерву у пленарному засіданні. Після цього вирішили, що процедура обрання нового заступника не підготовлена, тому питання буде розглянуте під час наступної сесії. Також на сесії, яка запланована на 25 грудня, депутати мають затвердити бюджет області на 2016 рік. А у п'ятницю Миколаївська обласна рада прийняла звернення до президента, Верховної ради та Кабінету міністрів України щодо збереження системи оподаткування в агропромисловому комплексі. Збереження діючої системи оподаткування аграрного сектору до 1 січня 2018 року передбачено коаліційною угодою та програмою дій уряду. Пільги для агропромислової галузі також прописані в угоді про асоціацію України з ЄС. Але проти цього на сьогоднішній день в Верховній Раді розглядаються зміни до податкового законодавства, який вніс Кабінет міністрів, щоб повністю, як вважають аграрії Миколаївщини, зруйнувати аграрний сектор. Запропонований Міністерством фінансів проєкт Закону України про конкурентно спроможні умови в оподаткуванні і стимулювання економічної діяльності в Україні передбачає скасування пільг для сільгоспвиробників та ліквідує спеціальний режим ПДВ для всіх суб'єктів господарювання в агропромисловому комплексі. Крім того, він дає можливість застосування спрощеної системи оподаткування лише тим підприємствам, у яких обсяг доходу за попередній рік не перевищує 2 мільйонів гривень, та вводить оподаткування будівель і споруд сільгоспвиробників. Разом з тим, у проєкті Державного бюджету України на 2016 рік відсутня підтримка агропромислового комплексу. Олена Пономарьова, Максим Симоненко, крапки над «і». Це програма «Крапки над «і». Ми продовжуємо наш ефір. Зараз маємо нагоду поспілкуватися з гостем студії. Я хочу представити перший заступник голови обласної ради Михайло Соколов. І він ще є головою партії «Батьківщина» в Миколаївській області. Вітаю вас, пане Михайло. Добрий день, студії. Тетяна. Спасибо за приглашення на ваш телеканал. Власне, для подальшої роботи обласної ради 7-го скликання, нового скликання, вже пройдені всі процесуальні процедури. Відбулася сесія обласної ради, і регламент, і президія є, і комісії є. Наскільки чи є зміни і в регламенті, і в президії, і в комісіях? І чим були пов'язані ці зміни? Я хочу сказати, що у нас в обласній раді сьогодні сформовані всі органи. В обласній раді фактично функціонує коаліція демократичних сил. І я бачу, що багато депутати – це лица нові в політиці, лица, які раніше ніяк не були задіяні, з якими я знаком по громадській діяльності, по майданам, по їхній принципіальній громадянській позиції. І я уверен, що той скромний бюджет розвитку, який в нашій області є, ми зможемо значительно приумножити за счет тих інвестиційних планів, які внешні, будемо так говорити, інвестори, починаючи з республіканського рівня і міжнародного, готові на кожну вложену гривню нам ще додати 2, 3, 5, а в деяких випадках 10. И те скромные миллионы гривен, которые меньше, кстати, чем, например, бюджет развития самого города Николаева вот в текущем 2015 году, на всю область меньшая сумма у нас. Но сегодня вот мы планируем за счет этих возможностей их использовать не средства как таковые, а как точку опоры вложения в область в большей степени. Вы говорите про коалицию в областной раде. Какие силы вышли до коалиции? Мы призываем коалиционное соглашение подписать в письменном виде, для того, чтобы мы могли поименно показывать нашим избирателям, каким образом коалиция голосует. Но пока такой технической возможности нету, поэтому «Батьківщина» выступает с инициативой электронную систему сделать голосование, такую, как в Верховной Раде, как в нашем городском совете Николаевском. И, конечно же, нашим стратегическим партнером является блок Петра Порошенко «Солидарность». Сегодня очень просятся в эту коалицию наш край, хотя многие представители демократических сил пока еще, как говорится, думают над этим, хотя фракция блока Петра Порошенко уже поддержала их вход в коалицию. Конечно же, Украинская партия патриотов – это наши союзники, мы их поддерживаем. Я надеюсь, что
В Новой Одессе мы тоже добьемся с ними более демократичных изменений в руководстве. Ну и у нас очень большая работа предстоит, потому что многие руководители подразделений исполнительных органов власти в нашей области пока остаются от той команды, которая была с Кругловым. Мы все помним, насколько это была монопольная, тоталитарная власть, которую необходимо менять. И мы не хотим доходить до абсурда, не хотим лишать людей права на работу, но, возможно, руководители в области и в городе, еще многие и в городах наших областных, будут меняться в процессе вот ближайшего времени, для того, чтобы те планы, которые областная рада сегодня вынашивает, это развитие инфраструктуры, это создание транспортных коридоров, это не ремонт, а строительство, восстановление дорог. Основне питання, яким зараз буде займатися і обласна рада, та й інші ради представницьких органів, це бюджет і області, і районів, міст на 2016 рік. Зрозуміло, що цей процес залежить від Києва, від державного бюджету, але основні якісь особливості, ви вже назвали певні напрямки, і в умовах децентралізації влади, яким буде цей процес? Вы знаете, бюджет Украины таким образом устроен, что на законодательном уровне и с точки зрения финансов тоже, он формируется, к сожалению, не снизу вверх, не от налогоплательщика, а от распорядителя законодательной власти в Украине, от Верховной Рады и от Кабинета министров. Поэтому мы все ждем сегодня, чтобы этот бюджет все-таки был доложен каждым профильным министром Верховной Рады. Мы все ждем, все области ждут, и Николаевская в том числе, когда этот бюджет будет принят, бюджет государства, потому что это не только финансовый документ, это еще и юридически законодательный серьезный орган, который вносит там от 100 до 200 поправок в разные законы, оставлять акциз в Николаеве или отдавать его в Киев. Оставлять, например, долю арендной платы на землю или налога на землю полностью в Николаеве, или опять отдавать ее в Киев и стоять с протянутой рукой, зачастую это ничем хорошим не заканчивается. Также мы очень рассчитываем, что в процессе децентрализации, которая обещана была демократическими силами, которая, я надеюсь, произойдет, мы в большей степени станем распорядителями тех финансов, которые платятся у нас в области. Потому что сегодня, например, налог на добавленную стоимость, который перечисляется в казначейство государственное, он назад к нам в область практически не попадает. У нас многие города дотационные, например, бюджеты там, Первомайска, они убыточные. Мы очень хотим там сделать воду по доступной цене, очень хотим реконструировать так же, как в городе Николаеве, водоканал помочь. Также мы очень надеемся, что те центральные налоги и сборы, которые сегодня взимаются в 2015 году и все предыдущие годы, они частично в рамках децентрализации, это именно и есть ее основная суть, сохранить большую часть финансов внутри местных органов самоуправления, районов, селищних рад, городских советов, областного совета. Дякую. І ще на останок нашої розмови не можу не поставити запитання, що стосується депутата від вашої політичної сили «Батьківщини» про викрадення, кримінальна історія Сергія Чмиря. Ваш коментар з цього приводу. Ви знаєте, це трагедія. В області, к сожалению, преступні групи орудували, і ми всі шокировані. Обласний совет шокирован тим, що продовжують орудувати. То, що произошло, це просто дико. Люди в масках, в міліцейській формі, с рациями на милицейской волне, вооруженные автоматами Калашникова, вооруженные какими-то другими огнестрельным оружием, ворвались к нему в офис со словами «Вы задержаны, пройдите с нами». Он когда понял, что при них нету ни решения суда, ни ордера, форма не полицейская, а та, которую только что недавно милиция закончила носить, милицейская, он понял, что это преступники, те самые, которые, видимо, поджигали ему дом, которые с гранатой врывались и так далее. Сергей Михайлович в это время, к божьему, как говорится, чуду, счастью нашему общему, проводил оперативное совещание со своими подчиненными, с работниками аграрного предприятия. Обратился к ним, чтобы они задержали. И из 8 человек 2 оказались задержаны. Есть, я знаю, предположение у следствия о том, что корни ведут, как говорится, в крупнейший
аграрный холдинг нашей области, который с Верховной Радой тоже частично связан там с одним из депутатов. И я очень надеюсь, что правоохранительные органы, мы сотрудничаем с областным управлением полиции, мы благодарны за то, что следственная серьезная группа создана, и другие органы к этому привлечены. Уверен, что, как говорится, в ближайший период времени реформ не только депутаты разных уровней, а в первую очередь граждане области будут защищены от подобных бандитских налетов и такого попытки управления областью и хозяйствами областью в таком бандитском преступном режиме. Я вам дякую за коментарі і дякую за участь у нашій програмі. Ну, ми продовжуємо наш ефір. Місяць тому в Миколаєві відбувся другий тур виборів Миколаївського міського голови. Новий мер Олександр Сінкевич поки що визначається із кадровим питанням, за що, власне, і критикують його опоненти з опозиційного блоку. Ну, на цьому тижні вони ще й заявили. У підсумковому протоколі Миколаївської міської виборчої комісії помилка. Майже 20 тисяч чоловік між першим і другим турами до реєстру виборців внесені не були. З'ясовували це депутати з опозиційного блоку майже місяць. І чому так довго, і чи дійсно є підстави для критики новообраного очільника міста – в сюжеті Марії Савицької. Понад місяць тому миколаївці обрали нового мера. Втім, і досі кілька ключових посад в його команді залишаються вакантними – крісла секретаря міської ради та першого заступника міського голови. Більшість депутатів сьогодні зайняли очікувальну позицію. А от представники найбільшої фракції опозиційного блоку чекати не бажають. Їх не влаштовує, що мер і досі не запропонував свою кандидатуру на посаду секретаря. А ще більше обурює те, що Олександр Сінкевич не розглядає їх кандидата. Протягом 30 днів після першої сесії мер має оголосити ім'я людини, яку він бажає бачити у цьому кріслі. 24 декабря у мера утрачивается право выдвинуть кандидатуру, потому что первая инициатива по закону принадлежит мэру в этом вопросе. После того, как мэр утратит это право, право сформировать предложение, выбрать кандидатуру секретаря городского совета переходит в депутатский зал. И депутаты количеством не меньше 50% от состава городского совета могут выдвинуть свою кандидатуру. Олександр Омельчук впевнений, що мер не встигне з висуванням свого кандидата, а тому ініціатива перейде до депутатів. В такому випадку опоблоку достатньо залучити на свій бік парочку депутатів з іншої фракції, і в крісло секретаря сяде їх людина. Із фракції, яка состоїть із 26 депутатів, безусловно, знайдеться ні один навіть кандидат на цю должность. А хто це, ви можете озвучити? Я хочу сказати, що у нас дуже багато достойних людей. Політтехнолог Андрій Острів вважає, що Сінкевичу буде важко сформувати лояльну до нього більшість в міськраді, особливо враховуючи політичне минуле деяких депутатів, які сьогодні позиціонують себе як представників демократичних сил. Така невизначеність на руку опозиції. Так как большинство имеет оппозиция, им очень выгодно сейчас бездействие власти. Показать бездействие власти, ну и этот скандал, который сейчас пытаются о фальсификации раздуть, он как нельзя на руку. Они выдвинут в качестве кандидата копейку и попробуют сыграть такую игру, что перетянут себе пару опальных депутатов из... либо из самопомощи, либо с нашего края. И в результате получится эффект английской королевы вместо мэра. Ведь при большинстве и секретаре мэр становится фигурой абсолютно управляемой, номинальной. Сам Олександр Сінкевич запевняє, що з кандидатурою визначився. Інше питання, чи вистачить голосів, аби ця людина таки зайняла крісло секретаря. Адже можна бути впевненим, що найменше 26 депутатів проголосують проти. В ближайшее время я исполню и вынесу, опубликую проект решения и вынесу кандидатуру секретаря. Критика з боку опозиційного блоку лунає стосовно можливого варяга в кріслі першого заступника міського голови. Олександр Омельчук впевнений, в Миколаєві достатньо професіоналів, здатних ефективно виконувати обов'язки. Я не думаю, что привлечение иногородних людей может существенно повлиять на качественное выполнение функций зама тем или иным человеком. В принципе, смотря на опыт
общегосударственной, мы видим, что приезжие люди не прибавляют конструктива в украинскую политику. Так, заступнику мера і не обов'язково бути політиком. Його завдання – забезпечувати життєдіяльність міста, бути ефективним господарем. Сінкевич, до речі, не наполягає на іногородньому заступнику. Відділ кадрів відкритий і приймає резюме від бажаючих виконувати цю роботу миколаївців. Від Опоблоку жодної заяви не принесли. У нас відкрита відділ кадрів, куди можна принести своє резюме. Резюме уже поступило 3 резюме от 2 мужчин и 1 девушки на должность первого заместителя. Мы эти резюме рассматриваем, и когда их накопится определенное количество, мы проведем такой вот небольшой конкурс, пока что такой внутренний конкурс, и я определю себе заместителя. Какие качества? Профессионализм. Если есть такие люди, пожалуйста, приходите, я готов с вами встретиться, пообщаться, прособеседовать и услышать ваши навыки, опыт, резюме. Аналізуючи ситуацію з заступником міського голови, Андрій Острів каже, якщо новий мер намагається зламати стару систему, побудовану на домовленостях, то перший заступник варяг дійсно вихід. Зможе ли він щось зробити такими замами? Безспорно. Безспорно. Тобто я думаю, що цей вихід для нього буде самим лучшим виходом. А на цьому тижні з боку опозиції в мера полетів ще один камінь. Після детального вивчення протоколів з'ясувалося, що між першим та другим туром виборів у списках з'явилося близько 20 тисяч додаткових імен. Після детального вивчення протоколу вияснилось, що в деяких статтях є ось таке несоответствие, а іменно в статті, касающейся количества избирателей на данном территориальном округе города Николаеве, с первого во второй тур увеличилось на 19 663 человека. Этот факт не может не настораживать любого гражданина города Николаева. И мы обратились вчера в правоохранительные органы именно для того, чтобы получить разъяснение и полное расследование в этом вопросе. Чому саме зараз виплили ці 20 тисяч голосів? Андрій Острів впевнений, опозиційний блок безумовно до виборів готувався серйозно. І вони не могли не прорахувати можливий програш свого кандидата. На той момент, коли ключові люди повинні були зіграти якісь свої ролі, по всій видимості, їх зупинило заявлення самого Дятлова о том, що він поздравляє Сінкевича, чим самим признав результати цих виборів. Острів припускає, можливо, ці протоколи виплили би і раніше, одразу після виборів. Але ж сьогодні ми маємо приклад Кривого Рогу. Працює спеціальна комісія Верховної Ради, внесено проект про перевибори. Таким чином влада створила прецедент, коли результати волевиявлення можуть бути відмінені. Що ж стосується цих 20 тисяч голосів, то їх поява, впевнений Андрій Острів, технічна помилка, яка на остаточний результат не впливає. Сказати про те, що це була фальсифікація, ні. Во-первых, тут есть две причины. Сінкевич не имел доступ. Олександр Сінкевич також говорить про технічну помилку, а коментуючи ситуацію, стверджує, що політичні амбіції сьогодні мають відійти на другий план, тому що в першу чергу це заважає конструктивній роботі на благо міста. Це історія з технічною помилкою, яка ніяк не впливала на ход голосування, тому що наблюдатели від Опоблока були везде і повсюду, і все бачили і фіксували. Это не более чем мобилизация электората. Уверен, что депутаты Топоблока до сих пор еще не осознали, что выборы закончились и нужно заниматься работой. Технической работой, в том числе и депутатской, заниматься регламентом, заниматься депутатскими комиссиями. Они продолжают играть в политические игры. Мария Савицкая, Игорь Дорошенко, Андрей Заворотний, крапки над «и». Миколаївське адміралтейство, РУСУД, ТРЕМСУД – це перші назви заводу імені 61-го комунара. Про роботу цього колись відомого суднобудівного підприємства на повну потужність мова давно не йде, але замовлення є. І є спроби виведення державного підприємства з кризи. Цього тижня відбулося спільне засідання, на якому розглядалися численні проблеми заводу імені 61-го комунара. Сенсаційних рішень під час представницької наради прийнято не було, але кожен почув щось нове. Та були підтверджені наміри повернути борги із заробітної плати та відновити виробництво. Тему продовжує Федір Бондар. Верф, яка на один рік старша за наше місто, підприємство з унікальною історією, колиска сотень кораблів і суден. А для когось – десятки гектарів ласої землі на березі річки в самісінькому центрі Миколаєва.
Додайте сюди багатомільйонні борги із зарплати перед працівниками заводу, недобудований ударний ракетний крейсер, що стовбичить в акваторії підприємства вже 25 років, недобудований корпус рефрижератора, що займає найпотужніший стапель заводу 20 років, і ви певною мірою усвідомите коло проблем, яке стоїть перед найстарішим миколаївським підприємством і усіма, хто до нього причетний. В нараді взяли участь представники обласної влади та державного концерну «Укроборонпром», який керує заводом, а також профспілкові діячі. Представники «Укроборонпрому» акцентували увагу на тому факті, що за останні місяці, відколи керівником заводу став Федір Петров, ситуація почала покращуватися. Про роботу підприємства ми нещодавно розповідали. Замовлень дійсно додалося, триває ремонт кораблів. Але про загальну ситуацію в колективі у столичних чиновників склалося дещо дивне уявлення. Зокрема, що стосується заводчан, котрі періодично влаштовують акції під будівлею обласної державної адміністрації. Те люди, которые выходили на так называемые забастовки, это представители обособленного подразделения, которое находится на территории завода. И по известным нам причинам, имеющие, ну так скажем, негативное отношение к тому, что сейчас на заводе происходят позитивные изменения. Поэтому те 40 человек или 60, которые выходили к областной администрации, я так скажу, практически не имеют отношения к трудовому коллективу завода 61 «Коммунарка». Керівник первинної профспілкової організації заводу Микола Головченко такі твердження спростував. Сьогодні люди доведені до отчаяния. То, що ви говорили, ви ж не це вийшли. Ми після роботи вийшли люди, і мені діватися нікуди, тому що люди прийшли ко мені і сказали, ти председатель, ми з тобою туди підемо, а не самі. І я вимушений був йти, тому що я людям не мог нічого об'яснити і нічого обіцяти. Точно так же сьогодні люди більше року, 13 місяць, не отримують зарплату. Скажіть, будь ласка, що мені людям об'яснити, як їм об'яснити і убедити? Борги із зарплати перед працівниками заводу на початок грудня – близько 22 мільйонів гривень. У протоколі за підсумками наради є рішення про те, що адміністрація підприємства має до кінця поточного тижня, тобто до 20 грудня, скласти графік погашення заборгованості та інформувати про його виконання щомісяця – концерн і облдержадміністрацію. Генеральний директор Федір Петров відзвітував про діяльність підприємства, в тому числі про ремонт кораблів для Міністерства оборони та прикордонної служби. Повідомив про доволі амбітні плани. На 2016 рік планується по судоремонту по воєнному 100 мільйонів, це в основному пограничники, по гражданському також 100 мільйонів. Для виконання цих планів потрібно збільшити чисельність працівників заводу з сьогоднішніх 800 до 2000. Ці наміри зустріли критику з боку Миколи Романчука, який не побачив обґрунтування для збільшення штатів і нагадав, що додаткові працівники в сучасних умовах – це додаткові борги із зарплати. Заводчани запевнили, що розрахунки нададуть. Прикро, що завод не може отримати навіть гроші за виконані роботи від Міністерства оборони. Зокрема, жодної копійки цього року не надійшло за утримання багатостраждального ракетного крейсера. Озвучені витрати підприємства на підтримання життя в системах корабля – понад 10 мільйонів гривень. Один з основних висновків наради, на мою думку, відсутність реальної співпраці навіть між тими керівниками та структурами, які взяли участь у зустрічі. Керівництво заводу не йде на контакт з профспілкою. Концерн «Укроборонпром» має лише приблизне уявлення про ситуацію на заводі та навколо нього. Обласна державна адміністрація вустами Миколи Романчука проголошує готовність всіляко допомагати у вирішенні проблем, але загального результату не видно. Щоправда, такі наради принаймні дають підстави для сподівань, що найстаріший завод Миколаєва досі має шанси на відродження. Нарада була у понеділок, і, як я говорив, певні зрушення очікувались вже цього тижня. Отже, у п'ятницю 18 грудня відбулось засідання примирної комісії, що намагається залагодити конфлікт між трудовим колективом і керівництвом заводу. Адміністрація підприємства надала профспілковому комітету на узгодження графік погашення боргів із зарплатні. В документі міститься зобов'язання погасити до кінця поточного року від 6 до 8 мільйонів гривень із суми, яку завинили працівникам.
можемо розцінювати це як позитивний факт. Хоча незрозуміло, звідки мають надійти кошти на частковий розрахунок з колективом. Федір Бондар, Олександр Попов, крапки над «і». Ну і далі про роботу ще одного миколаївського підприємства. Кілька років тому миколаївський бронетанковий завод був під загрозою банкрутства і закриття. Сьогодні він працює, сплачує податки до місцевого та державного бюджетів. Для забезпечення потреб армії на завод було додатково набрано більше 300 співробітників. Цього тижня на заводі відбулася передача українським військовослужбовцям чергової партії відремонтовальних розвідувальних панцерників. Вже півроку підприємство реанімує БРДМи, і за процесом відродження техніки спостерігали наші журналісти. До кінця року українська армія отримає модернізовані БРДМи. Відновлювати та оснащувати стару військову техніку взялися фахівці Миколаївського бронетанкового заводу. Ось так виглядає модернізована бойова дозорна розвідувальна машина. На відновлення однієї такої машини від нуля і до повної комплектації потрібно 24 дні. На Миколаївському бронетанковому заводі кипить робота. Фахівці, ремонтники та спеціалісти працюють у дві зміни. Корпусно-складальний цех – це серце заводу. Саме сюди після ретельної обробки потрапляють комплектуючі майбутньої дозорної машини. Отримуємо корпус, встановлюємо туди вузли, агрегати, магістралі, електропроводку, двигун, стаціонарну машину і відправляємо її на пробіг. Спочатку заводський, потім загальний пробіг автомобіля. Після цього машина йде до цеху здавального, там приймається прийомкою і йде до замовника. Бронетехніка оснащена бензиновим двигуном. Це дасть змогу розвинути швидкість на суходолі – понад 100 км на годину, на плаву – близько 10 км. Після модернізації економічний показник витрат палива очевидний. Без дозаправлення оновлена розвідувальна машина може долати відстань понад 750 км. Ставимо валики, теплообмінник, генератор, котел, ну все таке, що тут положено, а потім бросаємо двері. Корпус виготовлений з колостійкої броні та здатен надійно захистити екіпаж. Модернізація, вона і усилить защиту самих бойців, і усилить огневу мощь цих машин, тому я думаю, що вони будуть оцінені по достоинству. Серед переваг бойової колісної плаваючої броньованої машини – високі динамічні показники, великий запас ходу та підвищена прохідність. Уже була технічна інспекція, перша приїжджала, осматривала перші машини, вони проходять у нас пробіг 150 км, поки результати удовлетворительні. В течі цього декабря місяця ми повинні окончательно будемо їх пред'явити заказчику і провести першу відправку в цьому році. Нова партія бойових розвідувальних дозорних машин надійде у розпорядження Збройних сил України вже найближчим часом. Наталя Приходько, Сергій Єрмаков, спеціально для «Крапок над «і» з Миколаївського бронетанкового заводу. І протягом цього року в Україні відбувалося поступове підвищення тарифів на житлово-комунальні послуги. Воно суттєво вдарило по кишенях українців, а ось на якість цих послуг. На суттєве оздоровлення і оновлення самої системи житлово-комунального господарства кардинально не вплинуло. Уряд не відмовляється від поступового підвищення тарифів і наступного року. Чому підняття тарифів на комунальні послуги під час фінансової кризи – це саме та реформа, яку так потребує держава? Наскільки економічно обґрунтованими є тарифи? З цих питань на цьому тижні у ток-шоу нашого каналу «Контраргумент» дискутували представники влади, комунальники та економісти. Сьогодні три найбільших тарифи у структурі всіх комунальних платежів – опалення, електроенергія, водопостачання і водовідведення – знаходяться у віданні Національної комісії з регулювання енергетики. На місцевому рівні встановлюються тарифи на квартплату, вивезення сміття, прибирання прибудинкової території, диспетчеризацію та утримання ліфтів, внутрішньобудинкове обслуговування тощо. Тарифи були розроблені ще у 2009 році відповідно до тогочасного рівня цін. Вже не перший рік йдеться про запровадження індивідуального подомового тарифу. Відповідна постанова Кабміну була оприлюднена ще у 2011 році.
Вже на той момент розроблений тариф перевищував сьогоднішні показники на 70%. При сьогоднішніх витратах на утримання житлових будинків для будинків з ліфтами він становив би більше 4 гривень. Учитывая, что и так в последнее время нагрузка на оплату коммунальных услуг на наше население значительно возросла, прежде всего за счет тех услуг коммунальных, которые я уже называл, это и отопление, и газ, и электроэнергия, мы не выносили на рассмотрение подомовой тариф. К расчету мы сейчас возвращаемся, будем его обсуждать с вновь избранным городским головой, с вновь избранным депутатским корпусом, с общественностью. У городян дуже часто залишаються нарікання на роботу комунальних служб. На думку переважної більшості учасників ток-шоу «Контраргумент», шансом змінити ситуацію для мешканців стала б організація ОСББ. Аргументи очевидні. Якщо в будинку більшість квартир приватизовані, тобто є власністю конкретних осіб, то і утримувати їх повинні власники. Точніше, об'єднання співвласників, які будуть спроможні встановити тарифи і укласти угоду з надавачем послуг. Если тебе не нравится эта стоимость, не нравится этот тариф, пожалуйста, закон на сегодняшний день и об управлении многоквартирными домами особенностях, и новый, ну практически новый закон об СМД дает свободу. Тебе не нравится тариф, пожалуйста, организовывай СМД. Ты не в состоянии организовать СМД, пожалуйста, тебе будет назначена управляющая компания, и эта компания посчитает экономически обоснованный тариф для вашего дома. Сегодня альтернативы ОСМД просто не существуют. Я хотел бы сказать следующее, что 91% жилого фонда Украины, он сегодня в частных руках. И сегодня каждый должен заботиться сам о своем жилье и выбирать то предприятие, которое будет надавать коммунальные послуги, значит, чи самостоятельно, чи через управляючу компанію чи через голову ОСМД. Не всі схвально ставляться до такого підходу. Думка опонентів теж зрозуміла. Якщо будинок має невідремонтований дах або обшарпаний фасад, який ніхто до того роками не ремонтував, це теж стане клопотом мешканців? Чи все ж таки перед створенням об'єднання співвласників будинки мають бути повністю відремонтовані? Закон, який влітку набере чинності, дасть відповідь. Неякісні послуги від ЖЕКів – причини незадоволення громадян. Відповідно до закону, неякісні або надані не в повному обсязі послуги є підставою для перерахунку платежів. Олександр Поліщук виграв свій перший суд проти ЖЕКу ще в 2007 році. Я прекратив оплату ЖЕКовських услуг нашому дому, тому що платив. На суде это очень... Суд продолжался, кстати, 8 месяцев. За 8 месяцев, там даже 9 месяцев, мы полностью, ну как бы, разобрался я полностью в этой ситуации. Значит, ЖЭК совершенно ничего не делал. Обращался несколько раз в ЖЭК, там, в общем-то, никакой реакции не происходило. Ну и перестал платить. Ничего не изменилось, ситуация не изменилась. Как ЖЕК ничего не делал после того, как я перестал платить, так он и продолжил. До сьогодні залишається чимало проблемних моментів у роботі ОСББ. Це і небажання всіх мешканців брати участь у житті будинку, і втрати води, тепла. Клопотами поділився гість ток-шоу, телеглядач у телефонному режимі. Я хочу Поліщуку, там товаришу такому, сказати, що він там з ЖЕКом воює, так, создати СМД. Ви грамотний чоловік. И у вас все будет хорошо. Создайте правление, и ваш дом будет золотой. Но вы учтите, когда вы создаете СМД, вы будете бороться с должниками, когда у вас будет все сделано, а люди не платят. И что вы тогда скажете? Про тарифы или про совесть людей? Попробуйте поруководить домом, когда у вас большинство, конечно, населения есть, участвует в жизни дома, а 10-15 попадаются, и все ваши труды уходят в никуда. Ще один проблемний момент – пошкоджені ліфти. Останнім часом у місті активізувалися крадії ліфтового обладнання. Напружена соціально-економічна ситуація теж штовхає людей на злочини. Такі крадіжки завдають чималих збитків і незручностей мешканцям багатоквартирних будинків. Можливий вихід – встановлення відеоспостереження, диспетчеризація і пильність самих мешканців. Практика показала, что те лифты, которые у нас диспетчеризированы, по ним практически нет хищения, потому что любое вмешательство сразу видно на пункте. Но опять же цена вопроса. В свое время, когда ЖКХ финансировалась по остаточному принципу, всю эту систему диспетчеризации благополучно похоронили.
Сейчас у нас есть пилотный проект на 130 лифтов. Нужно 2,5 миллиона гривен на диспетчеризацию этих лифтов. Но это, опять же, первый этап, первый шаг. Всего-то у нас лифтов более 2000. И пока мы найдем деньги в бюджете и выполним программу, это ж, ну, не за полчаса делается на самом деле. Нужно время. Такі теми обговорювалися в рамках минулого ток-шоу «Контраргумент». Повну версію програми можна знайти в архіві відеохостингу YouTube на сторінці Миколаївської ДТРК. Федір Бондар, Олександр Молодцов, крапки над «і». Ми продовжуємо наш ефір. Незважаючи на складнощі і проблеми повсякденного життя, ми дивимося з надією в майбутнє. В Україні відродилася чудова традиція – відзначення Дня Святого Миколая, який творить дива. З 19 грудня, Дня вшанування пам'яті Святого Миколая, розпочинається цикл новорічних свят. Особлива увага в ці дні дітям і серед заходів, звичайно, благодійні акції. Про деякі з них розповість Катерина Тригубова. Надійство, присвячене Дню Святого Миколая, благодійний фонд «Доброта і довіра» зібрав малечу з малозабезпечених родин. Сімей, чиї батьки служать в зоні антитерористичної операції, дітей з особливими потребами. Концерт став першим заходом в рамках благодійної акції фонду «Волшебство під Рождеством». Нагадаємо, під час цієї акції малеча писала листи Святому Миколаю, розповідали про подарунки, які б хотіли отримати на свято. Виконати ж дитячі бажання Святому Миколаю допомогли небайдужі дорослі. Спасибо всім волшебникам, які відкликнулись, тому що дійсно, я, чесно сказати, була поражена тим, що наскільки тщательно волшебники прочитали ці письма, і вони підбирали по цвету, по розмірам, тобто всячески пожелання дитини було повністю зроблено так, щоб дитина отримав і повірив в чудо максимально. Вот очень было много людей, очень много городов, целыми компаниями подключались. И я думаю, что сегодня для них это будет настоящее волшебство. Ну, в первую очередь я поздравляю всех с праздником. У нас же город Николаев, да, и праздник Святого Николая. Я думаю, он имеет особенный шарм у нас. И я рад, что у нас сегодня уже полный зал родителей, детей, которых мы поздравим, которым мы подарим небольшие подарки. Я очень благодарен общественной организации, благотворительному фонду «Доброта и доверие» за то, что они проявляют такое усердие в работе с детьми. С детьми социальных категорий, которые в первую очередь всегда нуждаются в нашей помощи и поддержке. Могу сказать, что без общественных организаций, благотворительных фондов нам, как городской администрации, бы работалось очень сложно. Розпочали концерт колядкою Святому Миколаю. Потім дітлашня і дорослі із захопленням спостерігали за виступами маленьких танцюристів з хореографічного колективу фонду «Доброта і довіра». Слухали пісні у виконанні запрошених вокалістів, а також грали з казковими героями. Кульмінацією заходу стало вручення довгоочікуваних подарунків. Кожен, хто довірив Святому Миколаю своє бажання, отримав саме те, що хотів. Несподіваність, але дуже приємна, чекала і на нашу знімальну групу. Святий Миколай, представником якого стала Валентина Ткаченко, подарував нашій програмі «Шукаю батьків» величезного ведмедика, який стане талісманом передачі і буде допомагати шукати справжніх батьків малюкам, які залишилися без турботи та опіки рідних. В центрі професійного навчання «Арт-лідер» 19 грудня було дуже людно. Тут відбувалася благодійна акція «Руки творять дива». Керівник центру Інеса Нікітіна та її колектив через соціальні мережі запросили батьків з дітьми, а також майбутніх мам на майстер-клас та благодійний ярмарок. Кожен учасник акції, крім задоволення від створення свого нового святкового образу, міг придбати авторські іграшки та прикраси, а також різноманітні смаколики. Всі кошти, які були зібрані під час акції, спрямують на допомогу дітям, які знаходяться на лікуванні в онкогематологічному відділенні Миколаївської обласної дитячої лікарні. В тот момент, когда люди находятся в предвкушении праздника, да, готовятся к празднику, к Новому году, мы параллельно еще находимся в волнительном состоянии. А сможем ли мы вовремя обеспечить детей подарками? Это и Святой Николай, это и Новый год. А сможем ли мы обеспечить на 2 недели, когда замирает город,
лекарствами наших деток, потому что без этого они совершенно не смогут существовать. Им нужна помощь, и в этом году у нас закупка на 60 тысяч должна произойти, чтобы сделать запас на 2 недели деткам в отделении. Інесі большое-большое спасибо, що вона організувала це мероприятие. Позитивні емоції від того, що відбувалося під час акції, не приховували ні діти, ні дорослі. І дарували один одному і всім миколаївцям щирі і добрі побажання. Всім дітям желаю здоров'я і щастя. Я хочу, щоб їх Святий Миколай завжди оберігав. І щоб він їм дарив подарки, які вони желали собі. Самое главное всем здоровья, счастливой семьи и любви, чтобы в семье была любовь, царило взаимопонимание и здоровье деткам и их родителям. Катерина Трегубова, Ігор Дорошенко для програми «Крапки над і». Ми продовжуємо наш ефір. В Україні існує добра традиція на свята згадувати про благодійність. Хотілося б, щоб ця традиція спостерігалася в нашому повсякденному житті не лише на свята. І саме, власне, про цю традицію і поговоримо зараз з гостем студії. Я хочу представити. Це Віталій Євченко, голова Всеукраїнської громадської організації «Всеукраїнське об'єднання сиріт». Вітаю вас, пане Віталію. Скажіть, будь ласка, власне, сама назва вже говорить сама за себе, що ви допомагаєте дітям-сиротам. Коли була створена ця організація і хто, власне, зараз долучається до цієї благодійної справи? Організація була створена ще 9 марта 2011 року. Я возглавив цю організацію в кінці декабря 2012 року. С тех пор мы как бы всякими методами пытались обращаться к местным властям за помощью. И по результатам нашей работы мы больше начали обращаться к меценатам. Мы, получается, обращаем внимание больше на тех детей, которые уже заканчивают интернаты и остаются незащищенными. То есть пока дети находятся в интернатах, они обеспечены всем едой, одеждой, учебниками, всем необходимым. А когда они уже заканчивают интернаты, училище, там, высшее учебное заведение, то они уже остаются, как говорится, если есть у них жилье, они идут в свое жилье, если у них нет жилья, они остаются просто на улице. Да, на улице. Якщо немає житла, то все ж таки в буквальному сенсі на вулиці залишаються. Залишаються на вулиці і, понимаете, то есть мы общались с детьми, которые выходили из тюрьм, дети, сироты, понимаете, и вот от общения, конечно же, мурашки по коже, потому что сопоставлять они свободу и тюрьму, то они, как бы даже больше склоняются в сторону тюрьмы, потому что там есть же житло, да? Кормят, если работают, говорят, еще и на сигареты хватает, понимаете. А тут, то есть, не знаю даже, как сказать. Ну, все ж таки вам вдається вирішувати. Знаю, на цьому тижні все було заселення дівчини, да, з маленькою дитинкою. Да, это, конечно же, очередное наше достижение маленькое такое, понимаете, это второй социальный проект, который мы закончили, слава Богу, благодаря хорошим, благородным людям нашего города и не только, которые увидели нашу деятельность, прозрачность и таким способом мы, благодаря, я же говорю, опять же, повторюсь, людям, мы закончили еще один проект. И еще одна сирота теперь сможет строить свою нормальную судьбу, быть нормальным гражданином нашей страны. Скажите, пожалуйста, вам доводится працювати по роду вашої діяльності з законом. Що говорить закон України, власне, у допомозі таким дітям? Є соціальне житло, да, наскільки я розумію? Можливо, є якісь перші місця роботи? Так, звісно ж. В законі о соціальній защиті дітей-сирот чітко вказується, що по виходу там, з інтернату, з вищого учебного заведення, дітям обов'язані предоставити перше робоче місце, с которого не имеет права работодатель уволить в течение 3 лет. И, конечно же, социальное жилье, как минимум. Что такое социальное жилье? Социальное жилье – это общежитие временное,
То есть там сроком на определенное там время, пока не предоставит ребенку квартиру. То есть либо ну, там фонд, житловой фонд там. Ну, зачастую в реальному житті так не відбувається. В реальному житті, на жаль, так не відбувається, тому що, понимаю, тяжелое положение нашей страны, да, ну, то есть, как бы, приходят отписки, что так как ничего не строится, ну, мы не можем предоставить жилплощадь, то есть, нет ее. Попадается ну, много сирот, у которых, как бы, есть жилье, да, но оно не доведено до нормального стану. Да? Да, стану. Віталі, ну, маємо завершувати нашу розмову. Ви наприкінці все ж таки побажання тим людям, які ще не мають певної точки опору в житті, ну, не знають, на кого спиратися і, можливо, немає надії на, в майбутньому. Що б хотілося сказати таким людям? Ну, в першу чергу, хотілося б сказати, щоб вони не теряли все-таки надіжду і не опускали руки. І завжди стремилися к лучшому і обращалися, як мінімум, в городские горисполкомы, все равно службы по делам детей, все равно, если дети будут чаще обращаться, понимаете, понятно, что по первому разу обратились, им написали отказ там, или какую-то отписку незначительную, понимаете, люди опускают руки, понимают, что раз власти не могут нам помочь, все, значит, ну, то есть надо быть, стоять на своем, упорным. Стукати в двері. Да, так, стукати в двері, да. От, я вам дякую за участь, дякую за роботу, вашу діяльність, ну і всіх успіхів. Цієї суботи в Миколаївському академічному російському драматичному театрі відбулася прем'єра за мотивами казок Павла Бажова «Кам'яний цвіток». Нову роботу миколаївському глядачу мав представити сам постановник Альберт Вербець. На жаль, на початку цього тижня заслуженого артиста України не стало. Він не дожив до прем'єрного показу 6 днів. Втім, в театрі, якому маестро віддав 40 років свого життя, новорічну казку з яскравими образами, з вічною боротьбою добра і зла, миколаївський глядач, а це і діти, і дорослі, все ж таки побачили. Кожного року театр представляє до новорічних свят, відзначати які починають із Дня Святого Миколая, нову виставу. Прем'єрний показ музичної казки «Кам'яний цвіток» у постановці відомого драматурга і режисера Альберта Вербеця зібрав у залі «Аншлаг». Этот спектакль сегодня, он особенный, он готовился, ну, наверное, дольше, чем все остальные, потому что писалась пьеса нашим артистом, заслуженным артистом Украины Альбертом Вербецом, писалась пьеса по рассказам Бажова. Для него это была такая этапная работа, он давно к этому готовился. К сожалению, Альберт Васильевич ушел, от нас его нет, но дело его живет, как говорят, эмоции его, его понимание любви, его понимание честности, порядочности, оно сейчас на сцене. Над виставою тривала копітка робота. У постановці задіяно більшу частину акторського колективу театру. Казка яскрава і чарівна. З перших хвилин у залі панувала магічна атмосфера. Глядачів запросили у дивний і захоплюючий казковий світ. Сказка мудра, сказка добра. Сказка не заключається только в том, чтобы веселить детей, а о том, чтобы даже самый маленький человечек задумался о том, что же есть добро, что же есть красота человеческой души. Вот, собственно, об этом сказка. Это произведение сценическое рассчитано на все категории зрителя, потому что каждый найдет для себя то, что ему интересно. В сюжете заложена масса тем, сложных, философских, заложены сложные взаимоотношения между персонажами. Дети, конечно же, этого не поймут, но это поймут взрослые. Глядачі побачили добру і повчальну історію про господиню Мідної гори Данила Майстра і кам'яну квітку. Музику спеціально до цієї вистави написав композитор Владислав Коршунов. А кожен з персонажів казки привертає увагу яскравим образом. Своїми враженнями від підготовки і гри на сцені поділилися актори театру Олена Кошева, виконавиця ролі господині Мідної гори, і Олександр Аркавенко, виконавець ролі Данила Майстра.
Было комфортно работать, поскольку собрался такой коллектив, то есть именно вот творческая группа, которой каждый болел каждым словом, каждым моментом мизансцены, то есть что происходило на сцене, и все это супереживалось как с партнерами, как с друг с другом, так и режиссером. Ты чувствуешь и смех, и детский голос в зале, разговор. И ты по-другому абсолютно себя чувствуешь. И все то, что ты нарабатывал за определенное количество времени, оно делается абсолютно по-другому. Что-то легче, что-то тяжелее. Зритель дает очень большую помощь артисту на сцене, когда он выходит и он слышит, как реагирует зритель. Смотрите, цветок! Цветок каменный, живой! Вистава витончена і оригінальна. Неперевершені костюми акторів і унікальні декорації – усе це робота художника-постановника Алекса Межурецького. Потребовалось дуже багато речей робити вручную. Далеко не завжди, як ми можемо іноді зробити цехами, тут прийшлося дуже багато прибігнути к ручній роботі. Хотелось изразцовости, хотелось необычности, хотелось маленького чуда. Надеюсь, оно получилось. В этой сказке нужно было придумать и сделать те тонкости, неожиданные и те необычные, которые действительно несет природа, действительно, может быть, то, что называют красотой камня, красотой природы. Спостерігаючи за цим дійством, глядач разом із персонажами поринає у світ казки. Є тут над чим замислитись і над чим посміятись. Боже, соскучився! Не мішайте, мама! Я понял. Ну, вороте, ну-кося, прекрати! Як діти, так і дорослі були в захопленні від казкової вистави. А сегодня замечательный спектакль, замечательный. И артисты очень интересно играли, костюмы замечательные были. Вообще все здорово. Мне понравился особенно тот момент, когда тот мальчик, который вот нашел свою невесту, и они вот жили долго и счастливо. Понравился тебе спектакль? Очень! Я прямо вот так, будто на гитаре играю. Мне больше всего понравилось, как хозяйка горы следила за всеми. Ярко, красиво, и вот что мне понравилось. Показ музичної казки «Кам'яний цвіток» триватиме в театрі протягом усіх новорічних свят до 5 січня. Тож усіх бажаючих, як дітей, так і дорослих, ще є нагода подивитись нову виставу. Тетяна Гуменна, Артем Белібов для програми «Крапки над І». Ну що ж, ми маємо жити з пам'яттю про тих, хто нас залишає, і зі сподіваннями найкраще. Я вам дякую за увагу. Наступної неділі в «Крапках над І» будуть підсумки і тижня, і року, що добігає свого кінця, і що був сповнений різними подіями. Ну, якими розробимо висновки з них – це вже справа майбутнього. На все добре.